Вітаю! Час прогнозу погоди на Львів ТБ. З вами я, Ольга Лобуцька. Розповім, які погодні сюрпризи чекають нас у середу, 21 жовтня. На заході країни хмарна погода протримається увесь день. Зранку до пізнього вечора йтиме дрібний дощ. Вдень температура повітря становитиме від 6 до 8 градусів вище за нуль. Вночі – плюс 5, плюс 7. Ранкові хмари на півночі країни не зникатимуть протягом всього дня. Також очікується дощ. Від 3 до 5 градусів тепла матимемо вдень. Вночі стовпчик термометра опуститься до 2-4 градусів. В історичному календарі цей день відзначився такою подією. У 1897 році в Миколаєві почав працювати Чорноморський суднобудівний завод. На сході України хмарна погода триматиметься до самого вечора. Термометри фіксуватимуть 5-10 градусів зі знаком «плюс». Вночі – від 1 до 2 градусів. 21 жовтня іменини святкує Віктор та Дмитро. Вітаємо! Нехай у вашому оточенні буде якомога більше щирих, добрих людей! Мешканці південної частини України матимуть похмурий день. Сильний дощ, який йтиме майже весь день, до вечора поступово послабшає. Повітря прогріється від 13 до 16 градусів зі знаком «плюс». Вночі – від 10 до 12. Здавна день 21 жовтня вважався у народній метеорології днем похолодання. Погодні прикмети радять серйозно подумати про підготовку до зими. У центрі України протягом всього дня буде триматися хмарна погода. Протягом всього дня очікується сильний дощ. Стовпчик термометра показуватиме від 7 до 9 градусів тепла. Вночі матимемо 5-7 градусів. Ця осінь стане для вас незабутньою із новою колекцією одягу «Ролада». Завітайте до магазину модного вбрання та створіть свій вишуканий неповторний образ. Ну, якщо окрім погоди вас цікавлять останні новини дня, переглядайте сайт нашого телеканалу www.lvivtv.com. Живіть наповну і насолоджуйтесь життям таким, яким воно є. До наступних зустрічей!